Обов'язково є правила користування, правила зберігання посвідчень. Ще раз покажу. Посвідчення, вони мають, оця книжечка, вони ідентичні паспорту. Ну, я кажу за ті паспорти, які були раніше, не ті, які нові. Але ця книжечка, посвідчення, є документом суворої звітності. Воно має номер, де Б – це дитина багатодітна, це дитяче посвідчення. В нього є номер. Якщо батьківське посвідчення, то буде написано БС – батьки, багатодітна сім'я і номер. Такі посвідчення бажано обгорнути. Їх не треба класти там, де може бути місце доступне для дітей. Тому що були такі випадки, коли батьки приходять і кажуть, от я положила посвідчення, дитина взяла, вирвала фотографію, дитина помалювала, дитина кинула в пральну машинку, воно попралося і відповідно стало негодним. Не може користуватися, не можна. Таке посвідчення є недійсним. Тому потрібно з цими документами поводитися відповідно, так як і батьки поводяться з іншими документами, які можуть засвідчувати особу. Бувають випадки, коли дитина або батьки втратили посвідчення не через те, що воно попало в пральну машинку умовно, а воно загублене. Тобто воно втрачене десь в автобусі забули. В такому випадку батьки повинні звернутися до ЦНАПу з заявою про те, що вони просять замінити або видати дублікат, виписати. Але треба іще підтвердження від засобів масової інформації. В таких випадках батьки повинні звернутися в будь-яку редакцію, подати оголошення про те, що посвідчення втрачене. І це буде підставою для того, щоб виписати дублікат, щоб видати нове посвідчення. Станом на сьогодні в єдиному банку даних багатодітних сімей міста Сміла перебуває 391 сім'я. Взагалі, єдиний банк даних багатодітних сімей був створений ще в 2010 році. І станом на сьогодні, починаючи з самого початку створення банку, видано 753 посвідчення батьків та 1474 посвідчення дітей з багатодітної сім'ї. Якщо посвідчення закінчилось, уже термін дії його закінчився, такі посвідчення потрібно здати в орган, який його видавав. Тобто ви його несете до ЦНАПу, ЦНАП забирає посвідчення, це посвідчення є недійсним. Воно вважається вже таким, яким користуватися не можна. Коли ви звертаєтесь до ЦНАПу з заявами, обов'язково треба, щоб у вас були всі, наголошую, всі копії документів відповідних. Це, перш за все, економить ваш час, не треба бігати по декілька разів, краще зразу взяти весь пакет, здати його і отримати відповідне посвідчення. Якщо в когось із батьків нашого міста, можливо, є батьки, які тимчасово переміщені, проживають в нашому місті, будь ласка, приходьте до Центру надання адміністративних послуг. Він знаходиться на першому поверсі Смілянської міської ради. І оформляйте такі документи. Якщо комусь потрібні додаткові консультації, ми запрошуємо до відділу молоді та спорту, управління освіти молоді та спорту. Ми знаходимося по вулиці Соборна, 107. Будь ласка, приходьте.